Всім привіт! Знову вітаю вас в майстерні. Сьогодні я планував цей випуск присвятити оцим пінам, двом шабуш-тефтам, які тримають, між собою з'єднують апер і ловер ресівер. Але позаштатно знову заїхав в гості в один широко відомий в узьких колах магазин і побачив там отакий от цікавий комплект. Отакий, отак він виглядає. Перемикача запобіжника, бо важелів запобіжника. Чим цікавий, самі важелі набагато більшого розміру від тих, що зараз в мене встановлені. Ну, а також мають іншу форму. Ту форму, яка, по ідеї, повинна прискорити їх вмикання-вимикання. Враховуючи, що це теж комплект Strike Industries, то мені не доведеться, як в минулому відео, танцювати з бубном навколо центральної вісі. І поміняю їх досить швидко. І тут же перевірю на їх комфортність, а заодно й продемонструю вам. Можливо, вам теж комусь з вас сподобається, буде цікаво таке рішення і поставити собі. Цього разу обійдемося без збирання і розбирання апер-ресівера, ловер-ресівера, оскільки центральна вісь, я так зрозумів, абсолютно однакова для обох моделей. Тому нема сенсу її виймати і ставити таку саму, але з іншого комплекту. Але от що цікаво, це самі важелі. Ну і так само тут є, я так зрозумів, традиційно для Strike Industries, тут є заглушка, якщо ви ставите односторонній перемикач, то да, зовні вони так однакові, і так само є крок в 90 і крок в 60 градусів. Тому сторона з насічкою туди. Тепер затягуємо. Поки що не фіксую локтайтом. Так, ось. Ну, отак от. Так. Тепер зводимо. От, включений. Спусковий гачок не натискається. Скидаю. Натискається. Тепер щодо зворотніх дій. Якщо мені потрібно його поставити на запобіжник, я можу зробити це отаким чином, а можу традиційно, або досить зручно зробити це отак. Ще раз демонструю. Включений. Знятий. Хід так само вкорочений. Пальцю не заважає. Ну, мені цей варіант відверто подобається, і навіть зараз я задумався, чи потрібен він мені з другого боку, якщо я можу все робити по суті однією рукою. І вмикати його, і вимикати. Да, в бочку кидати буде одне задоволення, хлоп, і все. Гуляти так гуляти. Дивлюсь, як виглядає односторонній варіант. Цікава штука на рахунок положень лівої і правої сторони. Варто подумати, але мені подобається. Єдине, що в мене все-таки важкуватий хід запобіжника, бо пружина набагато сильніше тисне зараз на штифт, за те, що отвір в цьому руків'ї, отвір набагато коротше, ніж був в тому старому. Ну, це діло наживне. От таке цікаве рішення я вам продемонстрував. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Прикольна штука. Я вже переконався навіть за кадром, покласивши трошки, мені воно дуже сподобалось. І я, будучи за кадром, послабив трошки зусилля виключання запобіжника. Ну, по суті,
це послаблення відбулося за рахунок підрізання цієї пружинки, яка стоїть в руків'ї. На цьому в мене все. Лайкайте, коментуйте, розшарюйте, підписуйтесь, донатьте і т.д. і т.п. А головне, приїжджайте на стрільбище, тренуйтеся, приймайте участь в змаганнях. І до наступних зустрічей. Па-па.